Привіт усім, друзі, радий зустрічі з вами, вітаю вас. У Києві карантин, і, мабуть, не тільки в Києві, карантин зараз усюди, бушує коронавірус. Дай Бог, щоб він сильно в нас не розбушувався, так як в країнах Європи, але тим не менш. Звичайно, вдома сидіти, треба чимось займатися, кожен придумує собі заняття, в тому числі і я, мабуть. Ось. Вирішив зайнятися трошки благоустроєм, і потрібно було дещо прикупити додому, до квартири. І, звичайно, біля мене, біля дому, зразу знаходиться риночок, де завжди зручно, можна все купити. Половину продавців всіх знаєш, і взагалі дуже класно. Пішов, поговорив, попив кави, купив все, що потрібно, і по нормальній ціні, що саме головне. І що саме головне, ще те, що потрібне, тому що можна, як то кажуть, помацати, пощупати на місці, і людина тобі підскаже зразу. Коротше кажучи, дуже зручно. Але прийшовши на ринок, я зрозумів, що тут не світить нічого, тому що все закрито. От, і прийшлось знавати, де можна купити. Ну, звичайно, перезвонив, там епіцентр. От. І прийшлось трохи покататися по місту, поїхав в епіцентр. Що я побачив? По-перше, місто, звичайно, спорожніло. І їдучи на машині, на своєму авто, я майже не зустрів тягучок і не бачив заторів. Не знаю, може це просто так мені повезло, але на дорогах мені також здалося, що зменшилась кількість машин. От. Це по-перше. По-друге, деякі ділянки дороги почали ремонтувати. Побачив ремонти, дорожні бригади, і, як на мене, це добре, і це трохи радує, тому що хоч була і тепла зима, але дорога в деяких місцях, такі ділянки страшні, що, як говориться, мама не горюй. От. Так що взялися трошки за ремонт. Це вже добре. І третє. Звичайно, мало людей. Мало людей на вулицях. Це не дивно, тому що дуже багато установ закрито. Багато робіт, на яких люди працювали. Також зараз не функціонують організації деякі. І людей мало, звичайно. І думаю, невже вони всі дома сидять? І як виявилося згодом, до чого я прийшов, я зрозумів, що вони не всі вдома сидять, але про це буде трошки пізніше в блозі, і я про це розкажу. Врешті-решт я доїхав до епіцентру, знайшов те, що мені потрібно, купив його, і враження від епіцентру. Народу купа, багато людей, тому що, звичайно, магазини не працюють, багато магазинів не працюють, а епіцентри, вони такі універсальні магазини. З однієї сторони це радує, з другої сторони ці міри безпеки тут якби також не діють, тому що багато людей просто без масок, багато людей дуже близько один від одного знаходяться, і як по цих правилах, то це неправильно. Ті, що зараз ввелися і що нам рекомендують. Це один такий момент. Другий момент. Звичайно, в них є виторг. І це класно. Але що робити малому бізнесу, малим підприємцям або самозайнятим особам, які, як я вже казав, от ринки позакривалися, дрібні магазинчики закриті, і дуже багато людей зараз просто не працюють. Мій товариш, підприємець, він самозайнята особа, і розказує мені, каже, надії якоїсь на найближче майбутнє, що буде якийсь прибуток, немає, тому що все закрито в нього. І орендодавець йому по оренді навіть скидку не робить. Каже, що не будуть робити скидку. Хоча при цьому він каже, що самим орендодавцям муніципальна влада зробила скидки. Вони платять, верніше, будуть платити чисто символічно 1 гривню. Так що надії, каже, ніякої немає, а в нього сім'я, двоє дітей, і
задуматись, можна задуматись, є над чим задуматись, тому що це все просто жахає трохи. З однієї сторони. З іншої сторони, звичайно, здоров'я, воно важливіше, от, але можна було б зробити якийсь, можливо, компромісний варіант. Як він каже, це з його слів я розказую, тому що, каже, як до мене можуть зайти люди і в моєму невеличкому магазинчику можуть, як то кажуть, підхопити цю заразу. Так же саме можуть в епіцентрі. Я йому розказував про епіцентр, він каже, так, в епіцентрі купа людей. І не тільки епіцентр, я не акцентую на епіцентрі, тому що багато магазинів якось працюють, як він каже, трошки по виборочній схемі. Тобто одним можна працювати, іншим не можна. І саме це його найбільше дратує. Діло не в епіцентрі. Епіцентр, слава Богу, відкритий. Є, було де купити мені річ, яка мені потрібна для облаштування оселі. Так що епіцентру можна подякувати. Але діло не в тому. Ось такі моменти вони заставляють замислитись і подумати, що все-таки як далеко ще в нас до досконалості в діях влади нашої і в діях нашого суспільства взагалі. І ще третій такий момент, я хотів про що розказати в кінці. Де ділися люди з вулиць? Думаю, ну невже то, що я казав, невже вони всі сидять вдома, чи виїхали з Києва? Ні, звичайно, ні. Позавчора мені мій друганчик каже, ти можеш мене забрати з рибалки? Десь перезвонив мені, десь було 11-1 дня, мабуть, це була неділя, 2 дні тому. І я, звичайно, кажу, можу забрати, де ти знаходишся. Я виїжджаю туди, ви знаєте, друзі, це просто весь народ там, на рибалці, верніше не на рибалці, на культурному відпочинку. Я їхав і просто дивувався, на Десні купа народу, купа рибаків, звичайно, але й купа шашличників. Просто люди, які стоять на березі, проскладали столики, трошечки випивають, трошечки веселяться. От. І це все при карантині. Як то кажуть, відпочивати треба, на природу треба їздити, виїжджати. Але таке скупення, якраз ну, таке враження, що половину Троєщини виїхало на Десну. Просто навіть найкращі місяці стики рибаків я не бачив в тому місті. От такі мої спостереження були за цих декілька днів. І що я хочу сказати на закінчення. Друзі, вся ця ситуація скоро закінчиться. Тому хочу всім побажати, як то кажуть, не хворіти, бути здоровими, щоб це все швидше закінчилось. Закінчую на позитивній ноті. Весна прийде, за весною прийде літо, буде все класно, життя продовжується. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть. Завжди радий зв'язку з вами і завжди радий відповісти на якісь запитання, поспілкуватися, підняти якусь тему. Це завжди цікаво. Друзі, всього вам найкращого, будьте здорові, на все добре. До нових зустрічей. Пока.